На Закарпаття прийшла справжня зима, а разом із нею сильні снігопади, які перетворюють вулиці та траси на крижане лихо. У Сваляві на проблему реагують оперативно і борються з нею не словом, а ділом. З початком сильних снігопадів у місті активно працює снігоочисна техніка. Щодня дороги посипають сумішу для попередження ожеледиці. У першу чергу прибирають вулиці, по яких їздить громадський транспорт, а також тротуарні доріжки задля безпечного пересування пішоходів. Воно краще, і техніка краща, і сміття вивозять, і то все. Все нормально. Порівняно з Києвом тут нормально. Ноги є, якщо ще з головою ходити, то можна пройти. Негода змусила комунальні та дорожні служби працювати у цілодобовому режимі, і їхню роботу місцеві жителі оцінюють як задовільну. Мало почистили, вроді, ні, тротуар. Та мало почистили, та й добре. Тротуари почищені, але що в таких малим далі містах, от центра. Тяжко йти. Є всяко, є погода така, що й слизько. Синоптики прогнозують, що вже від завтра сильні снігопади на Закарпатті припиняться. Їм на зміну прийдуть дощі. Проте ситуацію це не покращить, оскільки через станення снігу, який у більшості районів області комунальники так і не розчистили, тепер можливе підтоплення.